народ, привет. На ставочку, ставочок там сзади. Приїхав. Сьогодні буде не річка, сьогодні буде ставочок. Якщо буде видно. Ціла стая. Ну, така як крижня, да? Так, це крижня крижня. Не знаю, скільки там їх, наверное, штук 100. А вон ще йдуть, вони йдуть і йдуть. Да. Сьогодні буде пошук хижака на ставочку. Сьогодні буду не сам, сьогодні буду з батьком. Доброго всім здоров'я. Зараз будемо, значить, готовимо спінінги швиденько, швиденько, вже руки чешуться. Знаю, на цьому ставочку є окунь. Не ловив ще я в цьому році окуня, хочу пошукати окуня. Також знаю, є щучка. Тому зараз збираю швиденько комплект і на воду. Так, брав я з собою два комплекти. Сьогодні буду більше заточений під жиг. Так, ну зразу візьму той, що полегше. Ось він. Сінапс 2.12. Брав то його під голавля, але, на жаль, в цьому році так на голавля я ні разу і не виїхав, тому що не такі обставини у нас в країні. Розпочну з нього, хочу пошукати окуня. 2.12 в тесті, думаю, мені його навіть хватить і під невеличку щучку. На що будемо ловити? Ну, друзі, по минулим риболовлям писали дуже хорошо рачки. От я докупив я ще цього Fishing Care. Добрав, дивіться. Не втримався, дуже чудовий силікон. Понабрав тут і на окуня кучу от такого. От, в общем, зараз, що буде працювати, буду вам розповідати. Брав я там я і більш дорогий, і мені силікон, але цей, ну, просто чудовий. Тому розпочну з нього, а там буде видно. Почнемо десь. Так, да, починаємо тут. Комплект зібраний. 2 дюйма силікошка. Флюорокарбончик. Ну, під окуня я заточений, під окуня. Зараз розпочнемо робити перші закиди. Ах, руки чешуться. Чешуться щось піймати. Да, 300 год, як то кажуть, не ловив я з берега. Починав свої риболовлі саме так. Комплект у мене дуже такий делікатний. 0,4 шнурок. Попробуємо кокушка пошукати. А цей ставочок мені посовітував один рибацюга. Віталій Дмитренко, канал у Ютубі Миргород Фішинг. Кому цікаво, друзі, я залишу посилання на його Ютуб канал. Заходьте, він тут таких щук дубасив. Ну, просто чудесник. Зайдіть, подивіться. Кому сподобається, підписуйтесь, не пожалкуєте. Єсть. Єсть, народ, ще одна клювака. Щось теж мілке. Щось теж мілке. Що там? Вже знову щупак. Підиви. Блін, ну це капець. Такого вам риба навіть стидно і показувати. Ой, блін. Підождите, зараз будемо випускати. Положить хоч. Тут хоч трішки сухіше. Да, друзі, стидно вам такого і показувати. Якщо будуть такі ще, навіть не буду і включатись. Друзі, взяв ще одну я щупарика маленького і ось зрізала мені тільки що. Почув тичок, підсічка і пустота. Так, приймаю рішення. Раз окуню взагалі мочить, бере одна щучка. Зараз поставлю на скрутку. На невеличку ультралайтову скруточку. Ось така невеличка скрутка. Ну, раз щучка бере, і поставив силікошку вже побільше таке щось, тут 2,5 дюйма, здається. Подивимося потім, якщо буде ловити, покажу вам, як він називається. І на двойничкові. Вроді приходить, засипів нема, але, звісно ж, вони можуть бути все рівно. Ну, зараз будемо пробувати. Єсть. Ну, знову ж. Мілке щось. О, так це похоже на окуня. Да, дивіться, як голову трясе. Це дуже схоже на окуня. Я дуже надіюсь, що це він. І надіюсь, що і непоганий буде окунь. Да. Ну, це, друзі, таке, як воно. Те, що потрібно. А ні, це щучка. Ти диви. Щучка, ну все рівно невеличка. Все рівно невеличка.
не той розмір. Іди сюди. Ну, хоч трішки вже веселіше. Хоч крупніше, хоч чуть-чуть. Та ну, все рівно ні. Це мілка, піде на відпуск. Але вже приємніше. Так, ну таку, ладно, вже сфоткаю. А вдруг не буде крупнішої. Друзі, фотки виставляю я в свій інстаграм та фейсбук. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. Так, дістали таку. Давай, біжи. Замілка. Ловить його там. Є. Да. Ну, знову ж, мелка. Якщо це щука. Знову так головою трясе, похоже і на окуня, ну. Ну. Вже знову щука, а? Чи такий окунь вже буде, ну. Окунь, да. Ох, хороший бабокунь. Оце того, за чим я сюди їхав. Це те, за чим я сюди їхав. Це окунь. Дивіться, друзі, це окунь і це гарний окунь. Непоганий. Ну тут є і більші. Окуня тут є більші. Ну така от приманочка, 2,5 дюйма. І такий окунь. Добрий, добрий окунь, гарний. Тільки ну, я пожалівся, що немає окуня, і ось він. Бац і стукнув. Гарний окуняр, гарний. Зараз ми його посадимо на такий ось куканчик. Дивіться, народ, який куканчик. Я вам кажу, це не просто так. Зробимо конкурс. 3 тисячі на каналі, як я і обіцяв. Окремо для грибників вже він проходить на каналі. Можливо, вже і закінчився, можливо, ні, хтось ще встигне. І ось тепер буде для рибачків також буде конкурс. Ну, а які умови, який приз, ви побачите пізніше. Буде дуже-дуже вам цікаво, я всім впевнений. Ну, ось де він. Джокер. Фішнкер, Джокер, працював 2,5 дюйма. Є там, це 008 колір, є там у мене ще якийсь колір. Спробуємо трішки пізніше його. Должен тут бути і окунь крупніший, і щучка тут повинна бути крупніша. Якби ж я не бачив, як тут ловить Віталік, то... Тоб сказав би одна мелоч. А так ні. Чекаємо, чекаємо. Є щось, да? Здорово, мабуть, да? Ну, грам 300. Батько свою першу тяне. Ні, нема 300. Нема, так. Да. 150. Ну, то да, таке. Таке, народ, якщо буде щось покрасивіше, тоді будемо вам і показувати. Ти красава, вона сама відпала. Тоді будемо вам показувати. А так, такий дріб'язок. Я й на минулій риболовлі, ну, просто не забивав ефір і все. Таким дріб'язком. Тому ми зараз також перших вам показав, а далі вже чекаємо щось покрупніше, таке поцікавіше. О, і ось де воно. Підсіла. Друзі, онлайн. Підсіла щось і б'є. Що, теж щупачок. А може окунь такий ж, а? А там флюрокарбон взагалі 0,14. Окунь, да. І хороший такий кабанчик. Ну так оце ж... Те, за чим сюди і приїжджав. Ось де він також є. Ну йди сюди, дружище. О, який хороший. Хороший, да, кабанчик. Оце ж воно. Ну оце ж воно. Бачите як. Одна дюймова приманочка. Один дюйм. Що він може? Бачите, ось за краєчку. Наскільки я знаю, один дюйм навіть і мирна риба може брати. Подивимося, ось такий гарний окунець. Так, дійсно, такого можна забрати. Чому б і ні? Ні. Зацеп. Ні, не зацеп, папа. Ой, щось нормальне, да. Ухо-хо-хо-хо. Камера мене пише. Оце щось, друзі, там щось трофейне.
просто гнев бублика мого спінінга. І буде зараз гуляти. Буду давати пежа. Да. Диви. Ось вам і переключився, я на щось більш крупніше. Першим забросом. Першим забросом. Там он ветка. Треба йти трошки подальше сюди. О, диви. Диви. Що там буде рвати просто в бублика, диви. Все, зійшла. Чей зрізала, да, все. Да. Зійшла. Просто зійшла. Рубки труситься, все труситься. Вона просто зійшла. Ну там було щось очень капітальне, очень. Я просто не міг даже її з місця здвинути. Просто не міг даже здвинути з місця. Фу, це, звісно, да. Ну, увы. Есть. Да, ох ты, придавливает народ. Должен быть окунь. И тоже дебелячий. Напевно, даже еще крупнейший, чем перед этим был. Бо давить дуже добре. Да. Ох. А ні, це щучка. Йолки-палки, це щучка, вона на себе намотала. А як тебе так вийшло, а? Ну йди сюди. Що ж тепер з тобою робити-то? Ні, щучка і невеличка. А, вона промазала, я її забагрив, виходить, за хвоста. Ех, а як же надіявся, що це буде окунь. Дивіться, вона просто анальним отверстием клюнула. Таке буває. Дуже-дуже рідко, але таке буває. Іди сюди, щупарик. Ой. Ти же ж ти маленький. Переходжу на інше містечко. Одного ще щупачка я взяв на рачка. Ще один тичок був теж на рачка. І з цього місця я пішов далі. Став знову такого віброхвостика. Покрупніше. Треба буде рачки взяти покрупніше. Там в машині лежать, попробувати ще на них. Це вже буде після обіду. Скоро вже в нас буде обідній перерив. Підобідаємо. Так, супчик. Батька бачу борщик. У мене буде супчик, салкон є. Та, чайочок, чайком ще придав. Я думаю, що воно піде діло після обіду вже. Повинно щось проклюнутися краще. Підобідали, іду на точку. Зараз хочу дещо спробувати там, де я того окуня взяв. Декілька там хвилин проведу. Люди ось теж кидають. Там, он тут, з лодок, щось трішки ловиться, але, здається, мілке. Так ось, де це місце. Поставив я рачка. 2.5 дюйма. Подивимося, як він буде себе вести. Ох, блін, подача. Мимо. Це була хороша подача. Угу. Просто не достала, бачите, до крючків. Мінус лікошка ще одна. Єсть. Це вдарила. І знову ж така децельна, що просто ховайся. Прийшли ми на другий берег. Ну і тут таке саме ловиться просто. Дециль.
Так, подожди, сейчас я буду выпускать. Да, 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 да. Злий ти щук, злий, злий щук. Але дуже малий щук. Ось така. Єсть. О! О! Ну це, наверное, сьогодні буде big fish. Із того, що ми маємо. Да, пішла вон гулять, пішла. Це щось сьогодні саме крупне. І правда, як вона взяла, хто його знає ще. У мене сьогодні була клюнула заднім проходом. Диви, пішла гулять, пішла. Ну я ж надіюсь на це. А ти гуляй, я не можу її підняти навіть. Правда, у мене така паличка. Лайтова ж. Да-да-да, це щось нормальне, щось взяло. О-о. Це, походу, людська щука. О! Та тут була більше кіла точно. Якщо не більше двох. О-о-о! Тріщоточку. Ну тут лайт, я ж її нахрапом то не візьму ж. О, ну так це щучка така, да. Ох ти, дивіться, що робить. Це щучка людська, ну давай йди сюди. Візьму тебе чи ні? Опа, да. Ні, немає. Що таке буде? Таке взяв. Ну так це ж вже щучка. Це ж вже така щось ближе к двом. Може навіть і два. Два. Тут железних два є. Оце воно. Гарна щучка взяла вон. В шахту цього джокера. Фух. Та, на лайт, звісно, хапнув. Адреналінчику я взяв. Аба. Да, супер. Це щучка добра, тут кілограмчика два є точно. Ну, це і силіконка спрацювала. Фух. Та, руки трясуться. Таку я ще в цьому році не ловив. Поводок в кізло зігнуло. Надо буде новий зараз. Так, ну що треба буде її зважити? Ух, яка щукенція. Дебиляча, це дебиляча. Ану, зараз заважимо. Ні, ну тут двушка повинна бути. О, да, так тут, друзі. 2,520. 2,5 кілограма. Да, супер щучка. 2,5, пап. Да. Оце хапнув адреналінчика. О, дивіться, яка щукаря. 2,5. Супер гарний результат. Фу, да. Достойна щучка, достойна. Перев'язався, ще попробую свою удачу. А вдруг зараз ще одну таку ж. Бабахну. Ай, зійшла. Народ, зразу ж покльовочка, ще одна, ну ця мілкенька. Ах, дивись, ще один. І що? Третій раз ні. Єсть. Народ, ну, вже я взяв, наверно, ще одну я взяв після цього. Після цієї хорошої. Ну, мелка була, навіть вам і не показував. А це? Ну, це, напевно, теж щось таке ще й непогане, я вам скажу, ви знаєте. Якщо тільки знову не задом вона клюнула. Ні-ні-ні, іде. Ну, що ти там, а ну, показуйся. Може, хоч ближе кілу буде. Ну, щось таке, ви знаєте. Ближе кілушки. Так, я тебе тут краще взяти. А тут, напевно,
Ти сама на берег, да, пригаєш? Опля. Ну це така хоч. Хоч грам. Фух, це хоч грам. Та підождите, йолки-палки. 600-700 буде. Хоч щось. Непогане, хоч щось таке людське. Ось така дивиться. Знову на цього джокера. Да, цікаво. Трішки під вечірок проклюнулося. Знову цей. Ця приманочка, бачите яка? Ну в цьому кольорі просто 008 колір. Fishing KR, ну ловить просто прекрасно, просто чудово. Так, зараз ще попробуємо, зараз ще щось піймати. Батька також була тільки що одна клювання, каже. Непогано, дуже валила поводок, погнула. І на крючки не сіла. Він ловить на воблера. Яка тільки краса, вечір який тихий, погожий вечір, осінній, вже листопад. Сезон спінгування закінчується. І ось так мені нарешті пощастило взяти бікфіш сезону. 2,5 кілограма – достойний результат. А так тим більше для такої водойми мілкуватої. На фоні такої щуки тепер можна провести її конкурс. Народ, я був минулий раз на риболовлі, вона, на жаль, була невдала. Я там піймав одну таку людську щучку, зараз ви її побачите, я зараз вставлю вам. От, і там я якраз озвучував конкурс, надіявся, там його проведу, надіявся, буде далі риболовля дала, але вона видалась, на жаль, не так. Тому дивіться цей ролик, цей матеріал з минулої рибалочки, і там я все подробно вам розповідаю про конкурс. Тож бажаю вам успіхів. Єсть. Да, це подача. Та, що надо, друзі. І щучка, вам скажу, теж. Та, що надо буде. Да. А це воно. Іди сюди. Кілошечка буде? Дуже надіюсь, що буде кілошка, друзі. Нарешті. Така чітка подача, бук. І є. Да, це десь така кілошечка буде, друзі. Тут щучка така більш-менш толкова. Якраз десь, напевно, кілошка і буде. Іди сюди. Ні, чесно кажучи, думав, буде більше. Нема тут. Кіла, напевно, нема. Ну, зато... Ех, іди сюди, зато грам 800 буде. Отак, дивіться. Отак от. 700 з лишнім. Ах, а так надіявся, що буде. Дивіться, рака знову туди в шахту. Чіткий удар. Клювання бабах і є. Дивіться, де він рак. Так, зараз будемо доставати. Ні, 800 навіть нема. Ну, тим не менше, щучка така вже забирабельна. Дивіться, на який я буду куканчик її садити. Це не просто кукан, а кукан саморобний, ручної роботи. Кукан-жукан називається. Чудові кукани. Я вам зараз не просто так про них розповідаю. Зараз дізнаєтесь чому. Ну а поки що цю щучку ми за борт. Ось так. Робить ці кукани Андрій Жук. Він з Миргородського району. Чудова робота. Просто чудова. Вже рік я цим користуюся. Просто, ну, нарікань нема геть жодних. Тут двойний захист, якщо він повзає з цього, то ось де ще одна петля, бачите, попадає сюди. Ну дуже розумно, нема цих вертлюжків, ну все толково зроблено, просто толково. Ну а тепер саме найцікавіше. Дивіться, народ, що в мене є для вас. Дивіться, раз, два і три. Кукан, жукан. Звернувся я до Андрія, хотів подарувати батькові кукан на день народження. І думаю, ще одинка я для вас розіграю. Десь там весною, можливо, на слідуючий рік. Уже заодно візьму, куплю ще один для конкурсу на наступний рік. Андрій пам'ятає, що я в нього брав минулому році кукан і каже, а що таке, що трапилось, невже він поламався? Та кажу, ні, з ним все чудово, він чудово працює. Один хочу для батька, інший для конкурсу. А він каже, так стоп, якщо ти хочеш для конкурсу, давай я тобі пришлю не один, а три. Три кукана для конкурсу, дивіться.
Три кукана. Ручна робота, чудова. Значить, починаючи з п'яти куканів, ось п'ять, далі тут десь іде сім, оце ось сім, і ось де десять. На десять витків. П'ять, сім і десять витків. Отож, я хочу провести цей конкурс для вас. Три, буде три переможця. Умови конкурсу будуть дуже прості. А дещо я модернізую його. На минулий мій конкурс, я там придумав слово конкурс, всі писали, було дуже багато коментарів, і YouTube почав просто блочити ваші коментарі. Мені багато людей писали, що я пишу коментар, а його просто, він миттєво просто видаляє. Тож цього разу ви пишете, друзі, ви пишете, дивіться, умови, дуже прості. Перше, потрібно бути підписаний на мій канал, підписки ваші відкриті. Потім пишіть коментар, будь-який адекватний коментар, пишіть. І пишіть те місто або селище в кінці коментаря, звідки ви. Вже автоматично я буду розуміти, що ви хочете прийняти участь в цьому конкурсі. Все дуже просто, коментарі може бути безліч, але вони не повинні бути однакові. А в кінці просто пишіть вашого коментаря, пишіть те місто або селище, де ви проживаєте. Переможця визначу рандомно, рівно через 10 днів після виходу цього відео. Як YouTube так от поставив, 1, 2, 3. От як поставив, отак я її відправлю. Першому відправлю на 10 коканів, другому на 7, третьому на 5 витків. Умови цього конкурсу я ще продублюю в описі під цим відео, тому заходьте, почитайте. Також, кому цікаво буде, заходьте, я залишу посилання також в описі під цим відео на сторінку Facebook Андрія. Заходьте, кому цікаво, я також ще нього запитаю, чи дозволив він, можливо, номер свій залишити, щоб ви напряму могли до нього подзвонити і замовити кукан. Ціни досить приємні, ну, саме головне, що це ручна робота. Випадково все зроблено, ну, нарікань в мене жодних немає, я думаю, переможці цього конкурсу будуть дуже задоволені. Ну і переможці, я відправлю ці кукани за свій рахунок. Я напишу кожному в коментарі, от, хто виграв. Також я продублюю переможців на своїй сторінці в Фейсбуці і в Інстаграм. Тому заходьте, підписуйтесь, також посилання в описі на мої сторінки під цим відео. Сонечко вже сідає. Все, завершуємо риболов. Йдемо до автівки. Хватить на сьогодні. Ось я вам показую результат, той, який я забрав. Окунь, непоганий окунь. Щучка ця грам така 700, ну і 2,5 ось бікфіш сезону. І ось то такого джокера 2,5 дюйма. Сонечко вже сідає, як красиво на річці. Ось такі щучки ми забрали сьогодні. Непоганий улов, як для нової водойми. І тим більше так запресовано і просто не вибачили, просто жесть. Лодок штук 4 плавало, людей ще кидало, ще крім цього. Ну все, друзі, на цьому будемо прощатися. Всі такі цікаві, бачите, на кукани вам залишу опис, в описі ссилочку на Андрія Жука, замовляйте в нього. Також залишу і його номер телефону, можете дзвонити напряму. Все, що вас, я думаю, зацікавить, буде в описі до цього відео. Заходьте, читайте, дивіться. Бажаю успіхів вам комусь перемогти. Переможця буде 3, як я вже там казав, ви там все бачили. Також я продублюю в описі під цим відео всі умови цього конкурсу. Все, на цьому всім пока, підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки. Пока-пока, до скорих зустрічей.